пообіцяли тишу та зненацька відкрили вогонь по цивільних. На Луганщині з автоматичних гранатометів російські окупанти обстріляли бригаду ремонтників водогону. Двоє чоловіків поранені. Зе реорганізація по-прокурорськи. Слідчих звільнили, справи передали, управління фактично перестало існувати. Генпрокурор звільнив усіх, хто займався розслідуваннями злочинів проти учасників Революції Гідності. Коли притягнуть до відповідальності катів Майдану, геть невідомо. Карантин в медуніверситеті і бум щеплень. Маєте щеплення від дифтерії? А вже ж. На Закарпатті лікуються, вакцинуються і намагаються побороти дифтерію. Четвер, 24 жовтня, 18:15. Саме тепер в українській столиці країна у тумані. Він не думає відступати. Подільські посвідчення скасовуються. Це про паперові, але теж не всі. Та летючі байки їх презентували на розсуд потенційних користувачів у Токіо. Добрий вечір, це спецкор на 2+2 і лише повідомлення, що незаперечно варті вашої уваги. Атака на цивільних на Луганщині сьогодні. Близько 10 години ранку під ворожий вогонь потрапила ремонтна бригада. З автоматичних гранатометів у районі станиці Зелений Гай окупанти обстріляли працівників водогону, що займались відновлювальними роботами. І це сталося саме на окупованій частині Луганщини. Двоє працівників дістали там поранення. У штабі операції об'єднаних сил кажуть, позиції українських армійців на цій ділянці розташовані від місця атаки на відстані у понад 2,5 кілометри. І поцілити у робітників наші військові з автоматичного гранатомета навіть випадково не змогли би. Загалом на фронті ситуація чим далі лише загострюється. Упродовж минулої доби ворог здійснив 22 обстріли. І сьогодні вже відбулося півдесятка збройних провокацій, зокрема поблизу Мар'їнки та біля Талаківки, що на Приазов'ї. Аварія на Рівненщині за участі автобуса та вантажівки. Одна людина там загинула, ще трьох шпиталізували. Усе сталося минулої ночі на автошляху Київ-Варшава, коли пасажирський бус прямував до Польщі. Попередньо відомо, що транспорт з людьми рухався позаду вантажівки і врізався у неї, бо кермувальник нібито не дотримався безпечної дистанції. Другий водій, що сидів у автобусі на пасажирському сидінні, загинув. Трьох пасажирів доправили із різними травмами до лікарні. Усього бусом подорожували понад 30 людей, зокрема 14 дітей. Після трощі їх усіх доправили до будівлі патрульної поліції. Слідчі встановили, що водій автобуса «Неоплан» не врахував дорожню обстановку, допустив зіткнення з причепом автомобіля «Вольво», який рухався в попутному напрямку. Бум вакцинації на Закарпатті. Після того, як ужгородські медики клінічно підтвердили дифтерію у 15 студентів з Індії, закарпатці кинули щеплюватись. Першого хворого в області шпиталізували ще 21 жовтня. Коли ж почали обстежувати усіх, з ким контактував хворий, у лікарню забрали ще 14 молодих людей. Усі вони, громадяни Індії, вчились на одному факультеті Ужгородського національного університету. Зараз на тому факультеті карантин. Через спалах дифтерії в Ужгороді бум щеплення сьогодні. Лише за 3 години щепили 450 людей. Переважно це дорослі, які не робили ревакцинації більше 10 років. У цій амбулаторії черга до кабінету щеплень. Усі прийшли сюди, дізнавшись про спалах дифтерії. Потримайте трошечки, трошечки. Пекло? Ні. По новинах чула, що спалах дифтерії. Я вирішила піти зробити. Зараз у нас захворювання поширилося. Я захотіла тепер піти, тому що 10 років вже не робила. І повторно собі повторити, щоб не захворіти. В області є 8 тисяч доз вакцини. При потребі привезуть ще. Медики нагадують, щеплення безкоштовне, цілком безпечне. Імунітет до хвороби починає вироблятися через 2 тижні. Крім 8 кабінетів, в районних амбулаторіях ще 3 пункти вакцинації відкрили в Ужгородському університеті. Там навчається 15 тисяч студентів. Ректорат уже складає списки, хто міг контактувати з хворими і потребує першочергової вакцинації. Була проблема по те, щоб використовувати нашу державну вакцинацію саме для іноземців. І сьогодні був представник Міністерства охорони здоров'я, був безпосередньо контакт. І я думаю, до кінця цього дня буде прийнято позитивне рішення, аби використати вакцину для іноземних студентів.
Медичний факультет університету на карантині. Чи запроваджувати його для решти факультетів, ще вирішують. Лікарі кажуть, вірус дифтерії дуже стійкий, у воді може зберігатися до 2 тижнів, в пилюці – до 6 місяців. Тому обмежувальні заходи хочуть поширити на все місто. Зокрема, зобов'язати щепитися передусім працівників сфери обслуговування. Заразитися можна через ручку дверей, наприклад, через продукти. Нам треба звернути увагу на такі категорії, котрі найбільше контактують з людьми. І не просто вакцинувати, а в кінці кінців не допустити до роботи у випадку, якщо вони не будуть мати імунітету. А от сироваткою, якою лікують хворих, проблема. 8 ампул, які були, вкололи 4 студентам. Допомоги просять в сусідніх областях. До кінця дня мають прибути 20 флаконів, а потреба – 100. Також є попередня домовленість з Індією. І до понеділка сироватка має надійти з країни виробника. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Ужгород, Спецкор 2+2. Сергій Горбатюк, тепер вже екс-очільник управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Саме цей підрозділ упродовж 5 років займався розслідуванням злочинів проти учасників Революції Гідності, буде оскаржувати своє звільнення у суді. Про таке він заявив сьогодні на спеціальному брифінгу. Горбатюк певен, затіяна у ГПУ переатестація незаконна і неправильна. Тому він і вирішив не складати іспиту. Відповідно, і звільнення, каже Горбатюк, і його самого, і усіх співробітників управління спецрозслідувань не мають нічого спільного зі справедливістю. Розслідування справ проти євроактивістів за задумом генпрокурора або шапки нібито мають передати до ДБР. Та Сергій Горбатюк каже, це лише надовго загальмує розслідування проти убивців і злочинців-корупціонерів періоду втікача Януковича. Я написав заяву про неможливість виконання порядку проведення атестації, яку затвердив генеральним прокурором з тією заявою, що там погоджуюсь на анонімки, і розписав, чому я не погоджуюсь, і написав про те, що чому цей порядок порушує Конституцію, закони України. Про це, що він повинен його підрозділити на застування, практично щодня з ним про це говорили. 35 людей з 43 його підрозділи пішли на тестування. Сам Горбатюк не захотів іти. Його Інтерпол шукав по всьому світу упродовж 10 років і нині затримали у Харкові. 42-річний уродженець Луганщини тривалий час переховувався на теренах Росії-агресорки. За даними силовиків, він був учасником злочинної групи, яка викрадала людей та виконувала замовні убивства на території усього континенту. Йдеться про десятки убивств. Поки питання про екстрадицію підозрюваного вирішується, Харківський суд заарештував його на 40 діб. Затриманий своєї провини не визнає, твердить, що в Україні одружився і започаткував власний бізнес, а повернувся з Росії нібито через політичні переслідування. Ми знайомі більше 12 років, ні з яким криміналом, ні з якими там не був зв'язаний. Ми живемо звичайною сім'єю, у нас дітки, муж займається будівництвом. Україна в тумані. Видимість на дорогах країни місцями нині не перевищує 50 метрів. Події скаржаться, що ледве можуть розгледіти світлофори. В аеропортах столиці та регіонів почалися затримки рейсів. Ситуацію від самої ночі відслідковував Святослав Родюк. О 7:30 ранку столицю оповив густий туман. На табло аеропорту Київ з'являється перша інформація про затримки рейсів. Спочатку на 20 хвилин, а згодом на 2, 3, 4 години. Пасажири реагують по-різному. Якщо це із-за погоди, то, звісно, тоді нічого страшного, нічого не зробимо. Сьогодні знову не улетіло успішненько. Через туман до Латвії вже третій день не може вилетіти і Нетта. Каже, спочатку примхи погоди сприймала з розумінням, а нині з роздратуванням і сміхом одночасно. Ти вже сидиш, смієшся. В принципі, знаю готель, вже знаю, як там кормять. В Борисполь все класно літає. В аеропорту Бориспіль ситуація дещо краща. Там були затримки, але незначні. Ранкові рейси відклали і у Дніпрі. Місцеві рятувальники навіть просять людей утриматися від прогулянок незнайомою місциною. Напередодні у лісі шукали подружжя. Жінка з чоловіком пішли по гриби, заблукали й опинилися в болоті. Їх на гумовому човні переправили у безпечне місце. А ось дороги туман оповив по-різному. Якщо життя одних столичних районів він практично не змінив, то в інших спровокував тягнучки, затори і навіть ДТП. У поліції Києва кажуть, що аварії збільшилося майже вдвічі. Тож закликають водіїв бути обережними за кермом, вмикати фари та обирати безпечну швидкість руху.
Лікарі ж застерігають людей із хронічними хворобами та алергією. За такої погоди вони можуть почувати себе гірше. Проте є і ті, кому навпаки, такі зміни на користь. Є астматики, яким легше, да, коли влажніє воздух. Але це не кожен перший. Це дуже індивідуальна особливість організму. Нам потрібно одягатися по погоді. Да? Нам потрібно бути не холодно і не жарко, коли ми вийшли на вулицю. Нам потрібно спати норму часу. Найближчі три дні туман усе ще з'являтиметься вночі та зранку, твердять синоптики. Така безвітряна погода сприяє тому, що в нас по висоті деякою мірою буде надходити знову ж таки тепло. У нічні години, коли сонця немає, земна поверхня інтенсивно вихолоджується і тому знову утворюються тумани. Уже з понеділка в Україні прогнозують хмарну і дощову погоду. У Карпатах взагалі сніг. Святослав Родюк, Олена Гущик, Ольга Павловська, Максим Шинкаренко, Владислав Журенко. Спецкор 2+2. Ведмідь пошматував і мало не закусив дресирувальником просто під час циркової вистави. Ну, таке трапилось у Карелії. Ведмідь там накинувся на людину просто на очах у сотень глядачів, що прийшли подивитись виставу заїжджого цирку. Спершу клишоногий слухняно виконував команду дресирувальника. Коли ж чоловік повернувся боком, хижак зненацька кинувся на артиста і повалив на підлогу. В цей час інші працівники намагались зупинити ведмедя. На арені не було жодних огорож, тож глядачі не були теж захищені від можливого нападу хижака. Врешті угамувати звіра змогли лише за допомогою електрошокера. Серйозних травм дресирувальник не зазнав. Глядачам, які не забажали спостерігати за продовженням вистави, повернули гроші за квитки. Знову в дії. Китайський місяцехід відновив роботу після тривалої сплячки через надзвичайно низькі температури на супутнику Землі. Модуль вимкнувся на певний час. Утім, науковці твердять, автоматика тепер знову працює і вивчає віддалені ділянки місяця. Просунувся місяцехід ще на 290 метрів, аби виконати кілька запрограмованих наукових досліджень. Місія Чан-Е-4 розпочалася у грудні минулого року. У січні зонд та ровер благополучно приземлилися у кратері Карман, розташованому на зворотному боці місяця. Ледь не половина дорожніх пригод в Україні спричинені неналежною дорожньою інфраструктурою, утім переконують автоексперти. І левова частка ДТП стається через відсутність дорожньої розмітки. Аж надто за такої погоди, коли мало не цілодобово стоїть густий туман. Ми проінспектували столичні вулиці і виявили, де із розміткою найбільші проблеми. Та порозпитували чиновників, чому відповідальні не виконують своїх обов'язків належним чином. Густий туман і мало світла. Орієнтуватися тут виходить хіба що за розміткою, якщо вона є. Не доїхав, ребят, це дорога. Бо на широкому Дарницькому шосе, де розмітка відсутня, пан Віктор не догледів ями. Каже, білі смуги на асфальті для авто як поручень для незрячого. Вони не бачать, де машина, де я, де щось, зрозумієш. І яма справді чимала. Тут могло бути по декілька смуг, але суцільне асфальтоване поле. Яму, на якому об'їжджають вочевидь по зустрічній і, напевно, перетинаючи суцільну лінію. Велика кількість ДТП зараз на відео фіксується на таких великих асфальтних полях, перетинах, де в нас просто не робиться розмітка. А через такі інфраструктурні недопрацювання, вважає експерт, Україна має ледь не до 50% усіх аварій. Це важливий елемент схеми організації дорожнього руху. Дорожні знаки і дорожня розмітка. Якщо чогось немає, немає знаків або немає розмітки, ми маємо нижчу, суттєво нижчу безпеку дорожнього руху. Більш того, навіть коли немає розмітки, ми втрачаємо пропускну здатність. І це у місті із бюджетом у десятки мільярдів гривень у столиці. Ось це Поділ, головна артерія історичної частини міста. Нижній вал та верхній. Розмітки взагалі немає або ледь-ледь помітна, як і на прилеглих вулицях. Дорожній знак є, а от розмітки немає. І так на кожній другій вулиці. Схоже, її тут або взагалі не було, або була дуже давно. Чудес є ще й в іншому. Зовсім по сусідству. Кілька метрів. Знаходиться інший, але вже нанесений перехід. Чому так? Дивина. А вся комунальна техніка, яка би мала зарадити ситуації на виставці, її з гордістю представляє керівник автодору. Хоч і каже, винні розподільчі лінії між відомствами, його організація до розмітки на дорогах нині не причетна. В цьому році була змінена диспозиція і в цьому році замовником робіт був призначений Центр організації дорожнього руху. Техніка ж так і залишилася на балансі автодору. Тут переконують, тепер мають право лише на розкреслення переходів біля шкіл та автобусних смуг. Але чи має свою техніку центр?
центр організації дорожнього руху, коментувати відмовилися, лише дали відписку. Повноваження щодо розмітки по всьому Києву до них не дійшли. З метою покращення ситуації з нанесення дорожньої розмітки підприємством було підготовлено та направлено проект про передачу функцій замовника з нанесення дорожньої розмітки, до якого отримано зауваження і необхідність внесення змін до документів. Тож, поки відомства шукатимуть, чий то обов'язок доглядати шляхи, столичні дороги подекуди й надалі не матимуть ані тимчасової, ані постійної розмітки. Сергій Моргун, Сергій Щекочихін, Спецкор, 2+2. Медичний прилад, до якого ми звикли з дитинства, незабаром може геть зникнути. Стетоскоп витісняють більш сучасні лікарські девайси. Пам'ятаєте той холодний дотик металу, коли лікар прослуховує ваші легені? Так от у сучасному світі діти, схоже, скоро геть не знатимуть, що це таке. Адже на заміну пристрою з 200-літньою історією приходять електронні новинки. Вони також потребують контакту зі шкірою хворого та, на відміну від стетоскопів, можуть передавати цифрові дані на смартфон чи комп'ютер. Вартість таких вимірюється тисячами доларів, тоді як стетоскоп коштує близько 200. Утім, під час підготовки навіть сучасних медиків їх вчать користуватися як новими, так і старими приладами, аби ті не покладалися лише на електроніку. За несплату аліментів мітлу в руки у Дніпрі боржники відтепер прибиратимуть парки. Таке рішення ухвалили місцеві депутати. Роботу неплатникам даватимуть комунальні підприємства, ось зарплата піде на погашення боргів. Її розмір залежатиме від якості прибирання та відпрацьованих годин. У списку злісних неплатників аліментів уже 44 жителі міста, зокрема одна жінка. Щодо них задіють примусове виконання судових рішень, оскільки добровільно вони відмовляються платити гроші на утримання власних дітей. У міському департаменті парків кажуть, роботи вистачить на всіх. Інвентарем теж обіцяють неплатників забезпечити. Як зробити повітря у себе на подвір'ї у 10 разів гіршим, ніж на автостраді? Та просто запалити купку листя. Постраждає тоді не лише господарі, а й сусіди. Шкода від вогнища охопить не лише обійстя палія, а й двори на сотні метрів довкола. Штраф за таке господарювання до 1500 гривень. Та чи реально його стягнути, перевірила Ірина Маркевич. В столиці обідня пора. Квадрокоптер піднімається на 30 метрів вгору. Видно, як на окремих обійстях ще не дуже масово, однак клубочиться дим. Керівник Зеленбуду йде з просвітницькою метою. Скажіть, будь ласка, ви знаєте про шкоду паління листя? Знаю, що. Перед чиновником зачиняють двері. Щоправда, панянка, яка не захотіла слухати лекцію, швидко загасила вогнище. Заради експерименту ми разом з біологом заміряємо якість повітря там, де нічого не горить. Кожен аналізатор вимірює свій компонент. В даному випадку сірчистий ангідрид, оксид вуглецю і азотодіоксид. Це проїжджа частина, де весь час курсує транспорт. По сірчистому ангідриду ми можемо подивитися 0,19. Впливають на це транспорт. Рівень чадного газу на позначці 0,23. В межах норми, каже біолог. Повторний обліт місцевості квадрокоптером. Друга половина дня. Люди повертаються з роботи. На вулицях активно спалахують осінні ватри. Хвіртку ніхто не відчиняє. Власник палить листя і рослинні рештки в себе на городі. Господарює на своїй землі, переконує пан Микола. Ви на землі живете чи де ви живете? Під час горання однієї тонни рослинних відходів у повітря вивільняється до 9 кілограм мікрочасточок, серед яких пил, окис азоту, тяжкі метали і низка канцерогенів. Про те, що це небезпечно, пан Микола і чути не хоче. Раді Бога, о чому ви говорите? Однак пускає біолога зробити заміри. На городі тут половина гранично допустимої концентрації по вуглецю оксиду. На дорозі в 10 разів менше, там, де їздять машини. Ви живете ніби як гірше, ніж на автостраді. Я проїздив 25 років і дихав отим усім всією автострадою. Проблема в тому, що пан Микола, крім свого обійстя, отруює двори на сотню метрів довкола себе. Його сусідка пані Надія і сама колись палила листя. Був час, коли палили, да. Однак нині рослинні рештки лише компостує. Вложили трошки, воно в нас перегниває, а потім весною ми будемо копати, ми його це все перекопаємо. Пані Надія категорично відмовилася від паління листя, бо останні кілька років помітила, як тільки спалахують осінні вогнища, вона почувається зле. Ну, думаю, зараз прийду, в нас тут ліс, пройдусь пішком, подихаю повітрям, зайду,
наче як торф горить. Від диму може боліти голова, нудити, дерти у горлі у цілком здорових людей. Це ознаки інтоксикації, каже алерголог. А от у людей, хворих на астму, дим може спровокувати тяжкі напади. Провокує загострення, яке дуже часто погано знімається простими за звичайною базовою терапією, які пацієнти приймають зазвичай. І це потребує масивного лікування. Тим часом пан Микола підкидає хмизу у багаття. Гасити нічого не збирається. На мене всі плюють, і я плюю. За таку поведінку передбачений штраф. Викликаємо поліцію. Патруль їде близько години. Господар традиційно не відчиняє копам. Поліція фіксує адресу, бачить багаття на городі. Громадянин, який нас викликав, складе на пише заяву. А цього достатньо, щоб виписати штраф згодом? Ну так. Да. Чому не достатньо? Покарання за паління листя становить від 350 до 1500 гривень. Однак сплачених штрафів в Україні майже не існує. Займатися цим адміністративним порушенням, крім поліції, мають право екологічна або комунальна служби. Однак у них немає ані ресурсів, ані інспекторів, щоб обходити двори. Поліція закінчує оформляти документи вже коли сідає сонце. Тим часом у Сутінках згори добре видно, як передмістя столиці тоне у диму від осінніх вогнищ. Ірина Маркевич, Олексій Жиленко та Олександр Арсєнєв. Спецкор 2+2. Від найсучасніших автівок до летючих байків у Токіо відкрили автосалон, на якому представили футуристичні розробки автомобільних компаній. Вони схожі на автомобілі із кінострічок про далеке майбутнє. Вражають і сучасним дизайном, та ще більше дивують функціональністю. Такі транспортні засоби, обладнані штучним інтелектом, здатні самостійно керувати автомобілями, повідомляють кермувальникам, де є місце для стоянки і навіть спроможність самостійно запаркувати авто. Втім, лише на дорозі з однією сумою. Розробники переконані, кермувати автомобілем – це завжди стрес для водія, тож вони намагаються зробити поїздку максимально комфортною. До речі, незабаром дороги водіям теж не надто знадобляться, адже транспорт буде літати. Перші моделі летючих мотоциклів пройшли успішне випробування. Це стане у пригоді перш за все рятувальникам. За допомогою таких дивомашин вони зможуть діставатись найвіддаленіших місць та долати будь-які перешкоди. Зоряні лицарі повертаються та гаджет у поміч кермувальнику замість водійського посвідчення згодиться ваш особистий смартфон. Лише повідомлення, що варті уваги, будуть далі у спецкорі. Залишайтесь з нами. Перемир'я, якого не існує. Чоловік був на посту, впіймав кілька осколків. На передовій перед окупованою Горлівкою точаться щоденні дистанційні обстріли і дуже активно стріляють ворожі снайпери. Боротьба із забудькуватістю, економія на папері чи суцільне осучаснення. Можна буде сформувати електронний образ кожного з цих документів, загрузити її собі до телефона. Хоч посвідчення водія, хоч техпаспорт на авто тепер не обов'язково носити із собою. Патрульна поліція перейнялася діджиталізацією. 8 американських танків «Абрамс» і 21 бойова машина піхоти «Бредлі» прибули до Литви за кілька днів. Там з'являться ще понад 500 військовослужбовців для участі у масштабних навчаннях. За кілька днів на полігону «Попраде» планують привезти ще кілька десятків одиниць важкої техніки. Американський батальйон пробуде у Литві щонайменше півроку до весни 2020-го. Своє занепокоєння присутністю військових США вже висловив президент сусідньої Білорусі, громадянин Лукашенко. І навіть пригрозив вдатися до контрзаходів у відповідь. То Міністерство оборони Литви запевнило, ротація військових сил НАТО – це звична практика, особливо після 2014-го. І причини ці добре відомі самому Лукашенку і всім іншим. Мова йде про російську агресію на сході України. Щоденні дистанційні обстріли та кулі снайперів. Бойовики з окупованої Горлівки не припиняють атак забороненим калібром і влаштовують підступні стрілецькі провокації. Попри те, що режим перемир'я юридично ніхто не скасовував, ворожі обстріли тривають мало не з усіх наявних у чужинців видів зброї. На окремих ділянках передової нині дуже активно працюють і снайпери загарбників. Лише від початку тижня саме на ділянці фронту в районі Горлівки, каже Мар'яна Бухан, троє українських захисників дістали поранення. Кілька вирв від мін у полях, ще одна розірвалася просто на спостережному пункті українських бійців. Чоловік був на посту в укритті, тому, скажімо так, травми оказались
мінімальним із можливих, якщо так можна назвати. Один боєць зазнав контузії, іншому, що біг в укриття, пощастило менше. Поймав кілька осколків. Гарячі нині чи не всюди під Горлівкою. Намагаємось дістатися найвіддаленішої точки тутешнього фронту. На кількох ділянках цього шляху у противника ми наче на долоні. Від цих позицій до окупованого міста до 2 кілометрів. І бойовики тут, кажуть бійці, особливо зухвалі. Найбільш небезпечні напрямки – це 2 терикони та 2 бетонні будівлі, з яких можуть працювати як крупнокаліберні кулемети і навіть снайпери. Найнебезпечніше нині тут – це снайпери противника, які б'ють з кількох точок, і востаннє такий снайпер вистрілив хлопцю в спину. І сталося це ось в цьому проході. Входящее було праве плечо, і пуля пройшла на виліт у нього, роздробила лопатку. Першу медичну допомогу бійцю надавав батюшка. Військовий медик з духовною освітою у сані протодиякона, але вирішив, на війні зараз він потрібен більше. Кандидат у священники, можна так сказати. Володя, так звати пораненого, після снайперського пострілу не знепритомнів. Паніці не піддався. Я перемотав, дивився рану, дезінфікував, а мої колеги, побратими, забрали та евакуювали. Це Буся, собака пораненого. Володя привіз її з дому. Після пострілу снайпера Буся, кажуть хлопці, плакала і довго лежала під порожнім ліжком господаря. Затоскувала вона, але зараз більш ожвавіла. Натомість противник після тієї атаки принишк. Висунувся і обратно. Тобто повністю не появляється. А на позиції, де після мінометного удару шпиталізувати довелось 2 бійців, хлопці наразі, попри режим тиші, чекають на нові обстріли. Кажуть, терпіти атаки бойовиків не стануть. Вони не стріляють, ми не будемо стріляти. Вони стріляють, ми будемо стріляти у відповідь. І вже надвечір тут чути перші кулеметні черги. З Донеччини Мар'яна Бухан, Іван Головач, Віталій Овсянніков. Спецкор 2+2. Джунглі, пустеля, космічні кораблі, епічні бої та улюбленці мільйонів глядачів Чубака та Сі-3PO. Незабаром вони знову з'являться на великих екранах. Заключний 9-й епізод космічної саги «Зоряні війни» виходить у прокат 20 грудня. Завершення легендарної історії стане дуже несподіваним для глядачів, переконують творці фільму. На екрані вони побачать і нових героїв, і давніх улюбленців, зокрема покійну нині Кері Фішер, актрису, яка зіграла принцесу Лею. І, звісно ж, не минеться без боїв на світлових мечах, епічних сцен космічних баталій та фантастичних просто краєвидів. Трейлер стрічки «Зоряні війни. Повстання Скайуокера» за перші 12 годин після публікації на Ютубі зібрав понад 50 мільйонів переглядів. Водночас прихильники саги обіцяють порадувати ще кількома спін-оффами, зокрема трилогією «Мандалорець». Замість водійського посвідчення смартфон уже з наступного місяця автомобілісти зможуть не носити із собою водійські права і техпаспорт на авто. Їх достатньо буде просто завантажити у спеціальний мобільний додаток. І коли раптом вас зупиняє поліційний патруль, картинка у гаджеті повинна копів цілком задовольнити. Щоправда, стосуватиметься це не всіх водійських посвідчень. Як та система працюватиме, розповість Віталій Афанасієнко. Діджиталізація водіїв неминуча. Вже наступного місяця автовласники зможуть їздити і без водійського посвідчення, і без реєстраційних документів на авто. Їх повністю замінить звичайний смартфон зі встановленим спеціальним додатком. Можна буде сформувати електронний образ кожного з цих документів, загрузити її собі до телефона і вже при зупинці транспортного засобу поліцейським пред'являти не пластикове посвідчення, які вони продовжують залишатися чинними, а електронний образ. Мобільний додаток ще допрацьовують. Доступний він буде лише власникам документів нового зразка із цифровим фото в поліцейській базі. Книжечки і заламіновані права доведеться замінити. МВС планує змінити порядок отримання номерних знаків. Їх можна буде замовити онлайн не тільки у МРЕО, а й на будь-якому підприємстві. Головне, щоб відповідали встановленому зразку. Можна буде вже обирати не той номерний знак, який фізично перебуває в цьому територіально-сервісному центрі, а той номерний знак, який ще не зайнятий. Не буде вже ситуації, коли
Вибачте, номерних знаків вашого регіону нема. Зміни торкнулися і майбутніх водіїв. Тепер сертифікати про закінчення автошколи будуть чинними вже не 10 років, як раніше, а лише 2. Сьогодні був дзвонок в школу. Вчора, позавчора ви слухали новшовство. Чоловік говорить, я 9,5 років назад закінчував автошколу, все срочно бігу здавати. Возникає питання, як він здасть? 9,5 лет назад человек получил удостоверение о том, что он прошел курсы, там все забыл, абсолютно все забыл. Наталя відкатала вже 4 заняття. Каже, про зміни у автошколах чула і сприймає їх позитивно. До занять готується і в школі, і вдома, тому іспитів не боїться. Переключаємо коробку з нажатием кнопки. Посилиться контроль і за самими автошколами. Тепер їх перевірятимуть навіть онлайн. Для цього зобов'яжуть автошколи перейти на електронну систему. Руководитель ще год назад закупив програму, і ми весь учет своїх учнів ведемо в електронному виді, яку можуть бачити не тільки інструктора, але і наш офіс, наші руководителі. І якщо не від'їжджен мінімум по чому-то, ніхто не допускає нікого к екзамену. Нам навіть к внутрішнім не говоримо вже МРЕО. Яна вже за місяць відчує всі ці новації на собі, адже після складання іспитів вона зможе отримати і віртуальні номерні знаки, і електронне водійське посвідчення у смартфоні. Віталій Афанасьєнко, Євген Соловей, Олександр Аліфанов, Спецкор 2+2.